Ракетоносії, елементи двигунів та навіть військова техніка. Економічний форум розпочався з невеличкої екскурсії. Представники конструкторського бюро «Південне» презентували свої останні розробки. Це ракети-носителі. Ракета-носитель «Антарес». Совместная с американцами разработка. Головник американская компания «Orbital ATK» и мы как генподрядчик. У керівництві підприємства розповіли, у розробці зараз чимала кількість проєктів. Головне, аби фінансування вистачило. Ракетно-космічна отрасль, безусловно, сьогодні має дуже високу конкуренцію. На ринку ракетно-космічних услуг височайша конкуренція. Вона дуже дійсно жорстка. Тому потрібно внедряти нові технології, для того, щоб зберігатися на ринку і розвиватися. Облдержадміністрації ж впевнені, головний показник якісної роботи підприємств – кількість замовлень від закордонних споживачів. Головна мета – щоб ми виробляли продукти з великою, з високою додатковою вартістю, щоб це були високоінтелектуальні продукти, і ми їх могли успішно продавати на експорт. Ось це головна мета. Також обласні чиновники додають, цей форум дає їм змогу детально проаналізувати та затвердити план співпраці з підприємствами Дніпропетровщини на наступний рік. Ігор Ромахло, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу.